Зменшення впливу на довкілля та розвиток промисловості – як єдина державна програма. Фахівці екофоруму 2021 переконані, Україні потрібні рішення, які б стимулювали підприємства до екологічної модернізації. Йде питання про те, щоб вона була саме зелена промислова політика, щоб розвивалося виробництво, збільшувалися потужності, але паралельно зі зниженням шкідливих викидів, з підвищенням ресурсної ефективності, тобто меншим споживанням невідвратно спожитих ресурсів, та збільшенням продуктивності. Фахівці кажуть, наразі Україна – одна з лідерів у світі зі зменшення промислового впливу на довкілля. Втім, така першість доволі сумнівна, коли мова йде про економіку держави. У нас четверте місце по зниженню викидів за останні 30 років. Це не успіх для країни, тому що це досягнення за рахунок деіндустріалізації, розпаду економіки, втрати робочих місць, зниження доходів населення. Підприємства, яким все ж вдається вистояти в умовах світової кризи, вимушені конкурувати на ринку на межі своїх можливостей. Спеціалісти підрахували, 75% всіх капітальних інвестицій у промисловість – це власні кошти українських компаній. Гроші в оновлення та екомодернізацію потужностей необхідні, аби бути затребуваними на міжнародному ринку. У компанії «Метінвест» готуються до декарбонізації, тобто зниження вуглецевого впливу виробництва на довкілля. Сьогодні ми прорабатуємо проекти по постройці комплексу прямого встановлення железа вместе з електрометалургією для производства фактично з дуже низьким вибросом СО2, либо в перспективі з використанням водорода взагалі з нульовими вибросами СО2. До підтримки вітчизняних виробників має долучитись держава, переконані фахівці. Запевняють, наразі в Україні немає інструментів взаємодії держави та бізнесу у зеленій модернізації. І тому, крокуючи курсом європейської інтеграції, Україна має впровадити низку актів права, які спрямовані на зменшення промислового забруднення. Але при цьому ми маємо знаходити розумний баланс, тому що ми не дуже зацікавлені всі в тому, що у нас будуть закриватися промислові підприємства, які сплачують податки, які мають соціальну функцію, і ми будемо втрачати робочі місця в нашій державі. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5.